Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100FM», програма «Без емоцій». Я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Наш гість – один із небагатьох, працював майже з усіма провідними політиками і президентами України останніх 30 років. Сьогодні ми розмовляємо із політологом Костем Бондаренком. Вітаю вас. Доброго вечора. Ви зараз очолюєте фонд «Українська політика», але ви більше відомі як співзасновник і колишній директор, і перший директор Інституту Горшеніна, який ви очолювали 2 роки з 2008 по 2010 роки. Чому ви припинили співпрацю з інститутом? Навіть не 2 роки, 5 років. З 2005 року ми в 2005 році створили інститут Горшеніна, і відповідно з 2008 року ми запустили проект «Лівий берег». У 2010 році ми із ще одним співзасновником, із керівником, власником інституту Горшеніна нинішнім Вадимом Мельченком потиснули до одному руки і вирішили, що насправді залишаємося друзями, але у той час мені надійшла пропозиція від Сергія Тігіпка стати його заступником у партії «Сильна Україна». Це був мій єдиний похід у політику, в активну політику, який насправді відбив мені охоту йти в політику назавжди. Це не стосується, власне, особи самого Сергія Тіївка, просто я зрозумів, що це не моє. Ми про це поговоримо окремо. От у 2012 році Інститут Горшеніна консультував парламентську кампанію Віталія Михайлішина в Чернівцях. Так. І ви тоді теж активно коментували її як запрошений експерт. І я думаю, ви це робили не просто так, явно не з любові до мистецтва чи симпатії до Віталія Михайлішина. В першу чергу, із симпатії до своїх колишніх колег по інституту, які мене просто запросили до спільної роботи на той час. Ви... Я на той час вже пішов із політики, я на той час був вже експертом. Так що... Ви працювали тоді саме як експерт-політолог, чи все-таки як політтехнолог у цій кампанії? Ні, в той час я працював як політтехнолог, скоріше. У нас, до речі, дуже вузька грань. Вона тільки зараз у нас починає відбуватися розшарування на розмежування, фактично, на політологів, політтехнологів, політконсультантів і так далі. Я для себе зараз зайняв нішу саме політконсультанта, не політтехнолога. І, відповідно, в даній ситуації я більше консультую політиків, ніж займаюся прикладними політичними процесами. От в 2012 році ваші скептичні прогнози про стосовно політичного майбутнього екс-мера Чернівців Миколи Федорука, так само, як і фінансові та інформаційні вливання у виборчу кампанію Віталія Михайлішина, вони не виправдалися. Це значить, що ви все-таки як політтехнолог і експерт або помилилися дуже, або для засобів масової інформації ви, експерт, говорили те, що від вас хотіли почути. Як політтехнолог, ну, знаєте, політтехнологи не завжди виграють, так що політичні технології не завжди спрацьовують. Тому дійсно бувають поразки, бувають перемоги, тобто це абсолютно нормальне явище. Але в багатьох Чернівцях складалося враження, що ви говорили те, можливо, що ви самі не вірили, те, що від вас хотіли почути замовники. Ну, я вже сказав, що я працював тоді як політтехнолог. Ще при Кучмі ви консультували партії, низку партій. Партії «Пора», «Реформний порядок», «Народно-демократичну партію» і так далі. Ви вели низку виборчих кампаній, починаючи, напевно, з кінця 90-х років. От якщо перефразувати Карла Маркса, це що політолог – це той, хто описує дійсність, а політтехнолог – це той, хто змінює її. Яка роль більше притаманна вам у вашій кар'єрі? Останнім часом я все-таки, я вже сказав, що я вже не стільки політолог і навіть не політтехнолог. Я перейшов зараз в розряд політконсультантів. Я зараз якомога менше з'являюся в публічній сфері, якомога менше публічно коментую ті чи інші події. Раз-два рази на тиждень максимум з'являюся у засобах масової інформації. Це дуже часто. Так, це, ви знаєте, раніше це було 2-3 рази на день, так що це було набагато частіше. Зараз не так часто, не тому, що не запрошують, тому що я просто розумію, що зараз просто інше амплуа, інший шлях для себе вибрав. Шлях більше кабінетного експерта. Тим не менше, політичний консультант – це радше людина, яка змінює реальність, впливаючи на політика, на прийняття рішень. Частково впливає. Так, частково впливає на процес прийняття рішень. І, ну, напевне, можу тільки бути задоволений з того, що до моїх думок дослухаються дуже часто. От в інтерв'ю 2016 року на телеканалі 112 ви заявили, що ви принципово не балотуєтеся. От ми сьогодні згадували вашу компанію «Сильна Україна». У 2010 році ви в політику пішли і балотувалися до Чернівецької обласної ради від «Сильної України» Сергія Тібіпка. Але це не перший і не єдиний ваш похід у політику, тому що я знаю, що в 90-му році ви як студент реєструвалися на виборах до Чернівецької обласної ради також. Тобто ваші принципи знають виключення більше, ніж один раз. Ну, в 90-му році це був романтичний період, коли було прийнято рішення
рішення, на той час демократичні сили Буковини прийняли рішення зробити максимальний похід у політику. Я зареєструвався, але насправді участі у кампанії вже не брав, тому що для себе я вже вирішив на той час, що я перебрати не... вже переїжджаю до Львова. Я на той час одружувався і переїжджав до Львова вже. Тобто, насправді, кампанії вже як такої не було. А що стосується 2010 року, тоді було прийнято рішення партії висувати кандидатів. І, відповідно, я підпорядкувався рішенню партії. Хоча, ще раз скажу, що це для мене було серйозним уроком на майбутнє життя. Тобто, надалі я не збираюся балотуватися на жоден рівень, жоден. Але ви були не рядовим членом партії «Сильноукраїна». Ви відразу стали заступником голови політичної структури. А чому зі статусом заступника голови політичної партії ви балотувалися першим номером до обласної ради? А було прийнято таке рішення. Оскільки місцеві вибори наближаються, то, відповідно, усе керівництво партії повинно йти в регіонах першими номерами. Те ж саме стосувалося і Олександра Кужеляка, йшла, якщо я не помиляюся, у Запоріжжі першим номером. Те ж саме стосувалося і інших представників політичного керівництва, крім самого Сергія Тігіпка, який на той час був віце-прем'єром, іти очолювати списки. Чому саме Чернівецької обласної ради, наприклад, не Львівської? Тому що значна частина вашого журналістської і політологічної кар'єри пов'язана саме з Львовом. Я пропонував Львів, я пропонував, що я піду по Львову, але це було рішення, яке приймалося, знову ж таки, колективно. Тоді Чернівецька обласна організація попросила якраз Сергія Тігіпка про таку послугу. Ви відчували, що ви не пройдете першим номером до обласної ради? Чи якщо б ви прийшли, чи ви не збиралися повноцінно виконувати обов'язки депутата обласної ради? Бачите, справа в тому, що на той час, у 2010 році, в жовтні 2010 року, незадовго перед виборами, партія фактично почала зливатися. Партія прийняла рішення, причому це було рішення, перед яким просто і мене, і Олександр Кужель поставили. Коли саме, уточніть дату? Я можу тільки згадати, що це було за 2 тижні перед виборами. Місцевими? І місцевими, так. Ви вже відчували, що партія зливається? Фактично так. Фактично рішення було прийнято, і про це було офіційно сказано. Фактично партія припинила своє існування буквально після. І балотуючись до обласної ради, ви вже розуміли, що навіть якщо ви станете депутатом, ви ці функції виконувати не будете? Ні, фактично я розумів, що будуть, скажімо, тобто партія ж не йшла на об'єднання, партія йшла на свідомий програш. Буквально будемо говорити так. Місцева кампанія 2010 року для вас була програшна, і от все-таки, враховуючи те, що скільки людей в Чернівецькій обласній організації були професійними політологами або політтехнологами, напрошується саме запитання, чому політтехнологи і журналісти, а ви, власне, маєте досвід роботи в обидвох професіях, це ті люди, які часто повчають політику, але рідко самі досягають успіху в політиці? Ну чому? Є дуже багато прикладів, коли і журналісти, і політологи досягають високих успіхів. Це стосується не лише України, це стосується багатьох інших країн. Тому я думаю, що реально це не треба тільки по Україні судити. Чому так не сталося з вами? Чому ви не змогли зробити переможну кампанію особисто для себе? Ну, напевно, тому що... Для вас же це був так. Особистий виклик? Це правда. Це був перший похід у політику, і насправді, ще раз скажу, я визнаю тут програш. Чому це сталося? Тут сума, як казав класик, сума об'єктивних суб'єктивних причин, які я не дуже хочу входити, тому що не хочу, скажімо, робити прикрість деяким нинішнім політикам і бізнесменам, доволі актуальним, до яких я все-таки ставлюся із повагою. А що стосується мене, я ще раз скажу, що після того випадку я для себе поставив крапку у будь-якій політичній діяльності, хоча мені двічі після того пропонували входити у перші десятки різних списків на виборах у Верховну Раду. Я для себе не бачу майбутнього саме у активній політиці. Ви щойно сказали, що ви чули, що партію почали зливати восени 2010 року перед місцевою кампанією. От у жовтні 2010 року на чат-конференції «Блогової мережі в Курсі.ком» ви заявили про те, що в партії регіонів настільки крихка організаційна структура, що скоріше ви повірите в можливість вступу України до НАТО або ЄС, ніж в об'єднання наших політичних сил. Тобто тоді ви говорили речі, в які самі не вірили. Ні. Значить, на той час для того потрібно зрозуміти фактично природу самої партії «Сильна Україна». Партія «Сильна Україна», вона об'єднувала в основному людей, які не бачили для себе можливості увійти в партію регіонів, стати частиною партії регіонів.
і так далі, і так далі. Тобто це була альтернатива, південно-східна альтернатива партії регіонів була. І вона була доволі успішна. Я об'їхав на той час практично усі області України, я зустрівся з людьми, бачив їх потенціал, бачив їхні настрої. От, але потім сталося так, що якась частина людей із цієї політичної сили пішла у партію регіонів. Пішла. Це значна не було пряме. Частина людей. Це, я би не сказав, що значна. У відсотковому відношенні це десь приблизно чверть, третина пішли саме у партію регіонів. До речі, між іншим, Сильна Україна досі існує як партія, вона не ліквідована досі. От, хоча я в 2011 році склав свої повноваження і, відповідно, з того часу, ще раз повторюю, у політичних проєктах участі вже не беру. А от після свого виходу з партії Сильна Україна ви далі заявляли в інтерв'ю, що час Тігіпка настане пізніше, але час показав, що ви його переоцінили. Ні. Насправді Тігіпка на сьогоднішній день успішний бізнесмен, який в будь-який момент може перейти в політику. Бачите, у деяких наших політиків є певна така якість, яку можна назвати тефлоновість. От, пам'ятаєте, у 2004 році, коли Тігіпка очолив штаб Януковича, казав, все, він себе поховав. От. Після цього він стає, займає третє місце на виборах, на президентських виборах. Потім він відійшов і від політики. Після 2014 року відходить знову від політики. І, відповідно, я не здивуюся, якщо через 2-3 роки він знову з'явиться у політиці. І, хоча, насправді, останнє, що я чув про Сергія Тігіпка, і від нього, що він, насправді, для себе закрив вже теж політичні перспективи. Він зараз купує нові активи, купує банки, купує заводи, так що... Коли ви йшли в партію, то у 2010 році пост директора Інституту Горшеня перейшов до вашого колеги Володимира Фесенка. Це зрозуміло, тому що був конфлікт інтересів, ви не можете бути одночасно всередині процесу і описувати їх зовні. Але якщо задуматися, яка між вами різниця? Тому що і ті, хто йдуть в політику, і ті, хто працюють з політиками, ви працюєте на одну і ту ж саму політичну мету, як правило, фінансуєтеся з одних тих самих гаманців. З Володимиром Фесенком у нас дружні стосунки. Ми дружимо давно. І, відповідно, так сталося, що свого часу до Києва, от на пропозицію Андрія Кислинського тоді попрацювати у Києві, приїхали одночасно із Харкова Володимир Фесенко, і зі Львова я приїхав. Ми сиділи, навіть деякий час був там, що ми сиділи в одному кабінеті. Ми досі, у нас дуже теплі стосунки, хоча у нас абсолютно різні погляди зараз на нинішню політичну дійсність. У нас абсолютно різні політичні вподобання, якщо це політичні симпатії, але це нам не заважає абсолютно в приватному житті бути друзями і в там в професійному середовищі бути колегами. Тим не менше, чи є сутнісна різниця між політтехнологами, політологами і політиками, якщо всі варяться в одному котлі з однією метою? Колись Володимир Грановський, здається, сказав фразу, що політологи від політтехнологів відрізняються тим, що ходять в різні ресторани. Але в даній ситуації, знаєте, політолог – це людина, яка описує політичні процеси, моделює політичні процеси, яка пояснює політичні процеси, тлумачить їх. От є жанр прикладної політології, це фактично коментування актуальних подій. Що стосується політтехнолога? Політтехнолог – це людина, яка конструює технології для досягнення певних політичних цілей. І тобто, зазвичай ці ролі взаємозаміння, принаймні в українських реаліях. Ну, я саме говорив про це, що у нас дуже часто відбувається певне накладання професій. Але зараз, скільки говорили про розмежування бізнесу і політики, але я думаю, що скоріше, напевно, розмежуються політологи і політтехнологи. У грудні 10-го року Фесенко пішов з Інституту Горшеня на начебто через маніпуляції соціологію, з якими він був не погоджувався, хоча він цю інформацію не підтверджував. От ви сьогодні згадали Вадима Мельченка, який він взагалі як президент Інституту Горшеня, але якийсь має вплив на політику інституту і видання «Лівий берег», яке йому належить? Має абсолютне видання, має абсолютний вплив, і відповідно він є головним мозком цього проекту на сьогоднішній день. Ми з ним час від часу, доволі рідко зараз бачимося, бо живемо в різних країнах, але що стосується самого інституту, в даній ситуації ми просто можемо обговорювати з ним вже якісь проблеми, які стосуються сучасного політичного життя України, але інститут живе своїм життям, я до нього зараз не маю відношення. У 2012 році, до речі, Київський телеграф так достатньо дошкульно писав, що ви були лише фасадним обличчям Інституту Горшеніна, а реальним мозком не тільки тепер, але й тоді був Вадим Мельченко. Це насправді
мої стосунки з акціонерами Київського телеграфу. Якщо у нас доволі непрості стосунки. До речі, Вадим Омельченко – фігура ангажована в тому сенсі, що це колишній радник Тігіпка. Не тільки радник Тігіпка, він був радником дуже багатьох політиків і бізнесменів, починаючи від Пінчука і, відповідно, Тігіпка і так далі. Хоча в кампанії Тігіпка в 2010 році він не брав жодної участі. У 2011 році, коли відмовилися вступати в партію регіонів, ми згадали цей момент про те, що група сподвижників «Сильної України» перейшла в повному чи неповному складі до партії регіонів у Чернівцях. Фактично вони тут розміняли свої політичні позиції на посади в обласній адміністрації Михайла Папієва. Як ви це сприйняли? Тому що, наскільки я знаю, у вас із Михайлом Папієвим достатньо дружні стосунки. У мене дружні стосунки із Михайлом Папієвим, але на той час, до речі, коли він був головою Чернівецької обласної адміністрації, а я був заступником голови партії «Сильна Україна», ми зустрілися лише один раз, і оскільки у нас були на той час конкурентні цілі, то, відповідно, на той час у нас виникла певна пауза у стосунках. Насправді, я Михайла Папієва дуже поважаю за його гострий розум і за те, що, насправді, це людина з енциклопедичним знанням соціальної сфери. От, це людина, яка може тут же витягнути будь-яку цифру, там, умовно, запитати, якою була пенсія, скажімо, там, у Ємільчинському районі Житомирської області, середня пенсія в 2007 році, наприклад, він тут же скаже сходу. Тобто, насправді, людина, яка тримає в голові величезну кількість цифр, фактів і так далі. Тобто, таких професіоналів доволі мало. Ви тоді ж критикували Тігіпка за те, що він зайняв в уряді Азарова нішу соціальної політики. Чи ж це не притаманно ні йому, ні вашим поглядам. Але в 6-7 роках, наскільки я знаю, ви були радником міністра соціальної політики Михайла Папієва. Так, як ви почувалися до цієї? Я доволі нормально почувався. І, відповідно, на той час, до речі, я багато чого почерпнув у плані якраз розуміння соціальної політики держави і того, що необхідно змінювати в цій соціальній політиці держави. От, але що стосується Тігіпка, ну, знаєте, мільярдер, який відповідає за соціальну політику, це трішки мені здавалося нонсенсом. Це правда, що вашим викладачем історії Радянського Союзу в Чернівецькому державному університеті був батько Арсенія Яценюка? Ні, не Радянського Союзу. Це, ну, точніше, цей курс називався «Історія СРСР», але це був курс період від Петра І до Миколи ІІ, тобто 18-19 століття. Тобто це був один, наскільки я знаю, з ваших улюблених так, викладачів. Так, це правда. Я до нього ставлюся з величезною повагою досі. І, відповідно, і взагалі у мене склалося дуже добре враження про викладацький, професорський склад Чернівецького університету, історичний факультет, це був надзвичайно сильний професорський склад. Я чув якраз іншу точку зору. А ваші чернівецькі знайомі говорили, що справжньою причиною вашого переїзду до Львова, крім особистих мотивів, був недостатній рівень викладання в Чернівецькому державному неправда. Університеті. Неправда. Я ніколи такого на це не міг пожалітися. Більше того, я постійно з великою теплотою ставлюся до своїх викладачів, згадую їх досі, можу фактично всіх назвати поіменно, хто мене вчив. І з багатьма перетинаємося досі доволі тепло. Тому я скажу, що це насправді ніколи не було для мене причиною. Так, я у 1989 році познайомився із львів'янкою, моєю першою дружиною, на жаль, покійною. І, відповідно, в квітні 90-го року ми одружилися і я переїхав до Львова, перевівся. Причому втрачаючи ще один курс. Я після другого курсу перевівся знову на другий курс. І закінчилось в 94-му. Так. Ви принциповий противник революції майданів, але ви також брали участь у революційних виступах кінця 80-х років, були членом Народного руху, так, наскільки я знаю. І ОГС, і так далі. Це правда, що коли у 89-му році за участю в несанкціонованому мітингу в Чернівцях вас разом із Сергієм Солтусом і Володимиром Стариком арештували, на вашу підтримку відбувся перший тоді студентський страйк в Радянському Союзі, то ініціатором цього страйку була, за парадоксом, конференція комсомольської організації Чернівецького державного університету. Саме так. Це було дійсно так. Хоча я про це дізнався вже після того, як нас випустили. Це була дійсно дуже цікава історія. Умовно кажучи, мені 20 років. Я повернувся із армії, відновився в університеті, включився у цю, як тоді здавалося, революційну діяльність і так далі. Активну діяльність. І, відповідно, виступив на несанкціонованому мітингу на підтримку Леонтія Сандуляка. От, після цього наступного дня я повертаюся в гуртожиток, мене затримує міліція, запрошують до себе, забирають у мене паспорт, кажуть, завтра заберете його, цей паспорт. Я
прийшов у райвідділ міліції. От на той час там сидів молодий капітан Харабара. От так ми з ним познайомилися. От, який склав дуже спокійно, склав протокол, задав кілька питань, показав фотографію. Це ви? Я. Ну, от буквально, будь ласка, розпишіться. Значить, після цього суддя Ленінського районного суду визначив 10 діб арешту. От, і в камері, куди нас із Володимиром Стариком привезли, Сергія Солтуса привезли наступного дня, він поїхав саме до батьків і його заарештували наступного дня. З Володимиром Стариком ми якраз опинилися в камері, він каже, ти знаєш, що насправді от нас можуть зараз погнати на різного роду роботи і так далі, тому я пропоную, що ми оголошуємо голодівку. От, ми оголосили голодівку тоді, там, і відповідно через 5 днів прийшов прокурор області, от, який сказав про те, що ви вільні. От, і вже коли ми вийшли, ми дізналися про те, що відбулася конференція, комсомольська конференція, на якій Анатолій Круглашов от, підняв питання про те, що оскільки студентів університету посадили до в'язниці, оскільки такий, що зараз називається словом «безпреділ» відбувається, то ми оголошуємо страйк. Перший парадокс у тому, що він після цього кар'єрно підріс, тому що ця ж конференція брала його секретарем комітету комсомолу. Так, такий був час. На той час такий був час, і відповідно на той час уже були нові демократичні процеси. А це найкумедніше на тлі того, що я знаю, що з Василем Філіпчуком в 89-му році ви були організатором акції спалення комсомольських квитків. Тобто виходить, що поміркованість до вас, яка була притаманна Анатолію Круглашову тоді, прийшла лише з часом. Це правда. Знаєте, свого часу, ну, Анатолій Круглашов трохи старший за віком, і відповідно він тоді, у нас тоді були дуже серйозні дискусії з ним з приводу багатьох речей, які пов'язані із поміркованістю чи радикалізмом. Знаєте, свого часу колишній прем'єр, потім президент Франції Клемансо сказав фразу, от, доволі грубу фразу, але вона насправді варта того, щоб її повторити. Він сказав, якщо ти у молодості не був радикалом, значить ти осел. Якщо ти у зрілому віці не став консерватором, значить ти тричі дурень. Ви нині говорите про фальшивість Революції Гідності. А це ж саме можна сказати про помаранчеву революцію 4-го року і так само про революцію на граніті в 90-му році, тому що жодна з цих революцій не призвела до змін саме політичних еліт. Саме могли так змінюватись прапори, держава навіть могла змінитися, еліти залишалися ті ж самі. Саме так. І тому я говорю про те, що насправді всі ці революції були симулякрами. Так, були по формі, це були революції за формою. От, це було величезне збурення народних мас, яке насправді не призвело до бажаного результату. Ви професійно вивчаєте український націоналізм, по якому ви захистили дисертацію в 97-му році у Львові, який системно відроджується сьогодні в Україні. У вас немає відчуття дежавю, що українські радикали можуть закінчити от після такої короткої гульні, так само, як закінчили в 41-му році, коли вони були використані, ліквідовані сильнішими політичними На жаль, так, тому що насправді велика проблема наших радикалів у тому, що, по-перше, вони не вчать історію, тобто вчать її доволі поверхово і вчать її у тому вигляді, який вони хотіли би для себе знати. А другий момент – це те, що український націоналізм, на жаль, не розвивається як течія, і на сьогоднішній день фактично використовуються лекала і догми 30-40-х років. У Чернівцях ви читаєте лекцію про майбутнє Української Республіки. Багатьох дуже збентежила ця назва. От, на якому, на вашу думку, етапі демонтажу демократії в Україні ми сьогодні перебуваємо, якщо саме слово «республіка» вже видається багатьом антидержавним? Так, насправді у нас багато хто вважає, що Республіка, Українська Республіка припинила своє існування в 91-му році, вважають. От, хоча насправді, напевно, потрібно почитати базові документи і зрозуміти, що... Конституцію України. Власне, Конституцію. І що стосується республіки і демонтажу демократії. Демонтаж демократії існує, але насправді у нас ніколи не було справжньої демократії. У нас завжди була фасадна демократія, демократія на показ, демократія для наших західних партнерів. От, хочете демократію, ми вам покажемо зараз розподіл на три гілки влади, ми вам покажемо зараз виборність і так далі, покажемо вам там делегування там повноважень і так далі.
далі, і так далі. Все покажемо, значить. От у нас є демократія, от, а за цим фасадом насправді завжди було щось, ну, корупційні схеми, договорняки і так далі, і так далі. Відповідно, реально демократія настає тільки тоді, незворотність демократії стає дійсністю тоді, коли з'являється головний носій демократичних цінностей, середній клас, буржуазія. От, у нас насправді внаслідок тих процесів, які відбуваються протягом останніх 10 років, буржуазія розмивається, і відповідно середнього класу у нас насправді на сьогоднішній день надзвичайно мало для того, щоб говорити про стійкі демократичні інститути. Ви прямо чи посередковано працювали з усіма адміністраціями президентів, крім, напевно, Кравчука і Порошенка. І з чинною владою у вас достатньо такі напружені стосунки. Це правда, що в 2014 чи 2015 роках ви навіть перед вами навіть майоріла перспективи політичної міграції з України? Ні, насправді я ніколи не думав про політичну міграцію. Точніше, будемо говорити так, що коли у 2015 році загинув Олесь Бузина, коли емігрувало кілька моїх близьких знайомих і друзів, відповідно, ми з дружиною сіли, думаємо, їхати, не їхати з України. Тим більше мені на той час пропонували проєкт, який досі, до речі, йде, який дистанційно його далі супроводжую в Австрії. Так що у мене була перспектива виїзду до Відня, і ми просто сіли, подумали, у нас є вдома 4 собаки, дружина каже, що будемо з ними робити? Це була головна точка. Кілька ваших колег, от крім Фесенка, ще також Юрій Гринів, з якими вели партію «Реформи і порядок» і нашу Україну у 2002 році, достатньо міцно будувалися в нову систему владних відносин після Євромайдану. Наприклад, Гринів взагалі в 2014 році був певний період часу і радником президента Порошенко, і заступником голови адміністрації президента. Ви з ним стали політичними конкурентами після цього? А ви знаєте, насправді ми з ним дуже давні друзі, з Ігорем. І, відповідно, ми з ним, незважаючи на різницю в поглядах, ми з ним можемо доволі відверто обговорювати велику кількість питань, які виникають у професійному плані, в особистому плані. Ми з ним доволі часто спілкуємося, постійно вітаємо один одного з усіма святами. І я не скажу, що ми стали конкурентами, можливо, просто йдемо паралельними шляхами. Що стосується інших людей, в адміністрації президента є дуже багато людей, до яких я ставлюся з повагою, з якими я спілкуюся постійно. Олег Медведєв, той самий мій доволі близький приятель, я до нього теж ставлюся як з повагою, як до професіонала. Вважаю, що це один з кращих спічрайтерів президента за всю історію України. Так що тут, що стосується адміністрації президента, то ми з ними не вороги, але опоненти. Ви в одному з нещодавних інтерв'ю говорили, що є кілька осіб, які працювали з політиками, яким ви принципово не подаєте руки. Але я так розумію, що в політологічному і політтехнологічному середовищі це радше виключення. Це правда. Точніше, це є одна людина, і відповідно, це навіть не кілька, це одна людина, але я не буду її називати. У 2007 році ви співпрацювали з Юлією Володимирівною на парламентських виборах, а у 2008 році з Арсенієм Яценюком, який на той час був вже спікером парламенту. Як ви оцінюєте їхні політичні шанси у 2019 на президентських і на парламентських виборах? Тому що у 2011-2013 році ви неодноразово заявляли про те, що ви не вірите в перспективи Юлії Володимирівни, так само, як зараз, напевно, більшість людей не вірить у політичне відродження Фенікса Яценюка. Ну, знову ж таки, коли я говорив про що не вірю про політичні перспективи Тимошенко, я говорив, відштовхуючись від тих реалій, які були. Так, ситуація, звичайно. І від перспективи найближчих виборів. От, до речі, дуже цікавий момент. В 2013 році, у липні місяці 2013 року, моя остання зустріч із покійним нині Юрієм Левенцем, він вже був на той час хворий, в жовтні місяці 2013 року помер, ми з ним зустрілися, і він каже, між іншим, Юлія Тимошенко рано чи пізно стане президентом. Побачу, я кажу, ну вона ж сидить зараз у в'язниці. Вона єдина із українських політиків, яка знає, навіщо їй посада президента. Якій потрібна посада президента, от, життєво необхідна посада президента. Всі інші політики не готові робити ставки, йти ва-банк ради цієї посади. А от вона, напевно, буде йти до кінця. І, відповідно, коли я почав аналізувати останнім часом її діяльність, якраз і її те, як вона все-таки добивається цієї посади, то я бачу, що, скоріш за все, рано чи пізно вона цю посаду отримає. От. Що стосується Арсенія Яценюка, я би не був би таким категоричним. От. Знову ж таки, Арсеній Яценюк відноситься до тефлонових політиків, як і Тігіпко. А у нашого народу дуже коротка пам'ять.
В 2011 році, до речі, наведу цитату, ви говорили про те, що чим швидше країна попрощається з Тимошенко як з політиком, так, тим швидше наступить оздоровлення суспільства. Це була метафора, яка стосувалася якраз не тільки Тимошенко. Тимошенко у нас є політиком, який найдовший час перебуває в активній політиці на перших, на топових сходинках. І відповідно попрощатися з Тимошенко, це мається на увазі попрощатися із 90-ми роками, епоха, попрощатися з епохою. Ви працюєте з кимось із кандидатів президента у 2019 році? Ні. Між 2000-м і 2009 роками ви видали дві книги, принаймні, про Леоніда Кучму, екс-президента України. І за вашою характеристикою, Кучма відновив в Україні систему Володимира Щербицького. Ви розділяєте думку, що Кучма був взагалі найуспішніший управлінець і президент України? Так, розділяю. Але це не тільки заслуга Кучми, це і заслуга цієї епохи, яка закінчилась акурат перед світовою кризою 2007-2008 років. Це період звісно, накопичення капіталу в Україні, це період становлення інститутів української держави, період, коли Конституція фактично узаконила, усталила ці інститути. І, відповідно, фактично вся нинішня система, вона була збудована Кучмою. Його повернення в політику вже, однак, не реально. Ну, насправді, його лебедина пісня була, він був представником у тристоронній групі в Мінську, але він зрозумів, що вчасно зрозумів, що насправді йти потрібно на мажорній ноті із політики. У 2002 році ви працювали в команді Ющенка, а в 2004 році вже проти нього з командою Донецьких. Потім 7-8 роки ви знову працювали з помаранчами, в 10-14 знову з Донецьким. От коли ви працюєте як політичний консультант або технолог, або навіть радше як технолог, у вас є якісь критерії відбору ваших клієнтів? Етичний, естетичний, світоглядовий, чи це просто бізнес? Ні, в даній ситуації це елемент бізнесу. В даній ситуації. Те, що стосується політтехнологій, це елемент бізнесу. Те, що ви не працюєте з кандидатами в президенти 2019 року, це значить, що вам не пропонували? Ні, мені пропонували. У мене дуже добрі стосунки із значною частиною тих, хто сьогодні балотується, і у мене фактично прямі контакти з ними. Просто, насправді, я ще раз кажу, я зараз виступаю в ролі політконсультанта, а не політтехнолога. От не секрет, що з Яценюком, Тимошенко, Януковичем різні роки працювали і американські, і російські політтехнологи. Так. Чому іноземні технології і журналісти в Україні отримують більше, ніж українські журналісти або політтехнологи, значно слабше зазвичай, розбираючись у цьому електоральному полі. Я зіштовхнувся свого часу на одній з виборчих кампаній, я зіштовхнувся з тим, що коли один із ізраїльських технологів приїхав, він говорив абсолютні несенітниці, він пропонував абсолютний нонсенс, те, що, можливо, спрацьовувало на кампаніях, які він вів в Тель-Авіві, він працював в деяких європейських країнах, в Україні це абсолютно би не спрацювало, але він отримував доволі високі гонорари. Очевидно, що є у наших політиків певний комплекс меншовартості, який, як тільки бачать іноземці, зразу ж вважають, що він володіє якимись такими езотеричними знаннями. Чи значить, що це, що всі американські, російські або інші політичні технології, які працювали з провідними українськими політиками, були неефективними? Ні, неправда. Пол Манафорт був, наприклад, дуже ефективний. Я можу сказати, що Пол Манафорт – це один із найбільш ефективних політтехнологів не тільки в Україні, а й в Сполучених Штатах. І можу говорити про те, що це дійсно глиба в політичних технологіях. Знову ж таки, французи Жак Сагела, потім Стефан Фукс, Лоран Донде і інші, які працювали в Україні, теж були дуже ефективними. Як можна бути ефективним, не розуміючи мови і ментальних розломів цієї нації? Є моменти, коли політтехнологи читають правильно, вміють правильно читати соціологію, соціологічні моменти, і довіряють своїм колегам в тій чи іншій країні. От це перший момент. Що стосується, наприклад, російських технологів, із них не така велика кількість була тут ефективними. Наприклад, був дуже ефективний
активно тут Микола Гастело, якого запросили у 2010 році, ще кілька були ефективними. Дуже багато хто приїздили просто як такі собі, не знаю, просто Остапи Бендер. Політичні заробітчани. Саме так. А от що стосується російських технологій, от курс євразійської інтеграції, який Арсеній Яценюк задекларував у Чернівцях у 2009 році, так. Це був вплив тоді основного акціонера геополітичної сили Дмитра Фірташа, чи все-таки російського технолога Володимира Грановського, за яким він потім почав писати? Грановський не російський технолог, Грановський наш, український. Ну, команда киян, була вихідців. Але дійсно команда, яка приїхала, це команда методологів, так, Куліков, Сергійцев, Валітов. От я думаю, що це саме вони були ініціаторами цього. Насправді Арсеній Яценюк на той час, мені здавалося, зіпсув собі багато, що саме такими заявами. Вони були екстравагантними, ці заяви, але вони до сих пір багато хто йому згадує, в тому числі я. Я думаю, що він зіпсував собі не тільки заявами, тому що тоді з Арсенієм Яценюком відбувалися і зовнішні метаморфози, говорять навіть про, в тому числі, пластичні ходять такі чутки. Про це не можу сказати. Те, що він змінювався, це так, але про пластику я не знаю. Ви в одному з інтерв'ю говорили про забобонність українських політиків. Чому взагалі в наші політики більше вірять церковним батюшкам або різноманітним технологам-ілюзіоністам Остапам Бендерам, ніж фахівцям? Ще б, якщо б церковним батюшкам вірили, це було б півбіди. А от коли вони вірять дійсно різного роду там новітнім Распутіним, це вже правда проблема. У багатьох є невпевненість, у багатьох є сумніви. Багато хто дійсно забобонні через своє, скажімо, минуле. От хтось вирішив, що він чудом вижив у 90-ті, хтось вирішив, що він взагалі, там, що колись йому щось напророкували, це збулося. І, відповідно, починаються вже оці всі комплекси, старі комплекси, вони починають втілюватися у щось оце таке метафізичне. Хто з провідних українських політиків є зараз найбільш забобоном? Тому що про це багато говорили про Віктора Януковича, а сьогодні? Навіть важко сказати, хто, бо таке враження, що більшість з них бігають до різного роду мальфарів. Ну, все-таки зрозуміло, що політичні технологи – це люди, які вчать політиків в значній мірі маніпулювати настроями маси. Чому такі розумні професійні технологи не вміють управляти такими нерозумними політиками? Ні, іноді і все це залежить від стосунків між тим самим політтехнологом і політиком. Рівень довіри, рівень відвертості у стосунках, можливість увійти в шкуру політика, тому що мало того, прийти і сказати, що як один із російських технологів, який приїхав у 2001 році і сказав акціонерам команди «Зимове покоління», майбутнє команди «Зимове покоління», сказав, от без ми вам перемогу не гарантуємо, але без нас ви точно програєте, знаєте, сказав один так. От, і відповідно, в даній ситуації, очевидно, що багато ще й залежить від того, чи може та сама людина, яка береться втілювати політичні технології, нести відповідальність за потрачені гроші, за результати і так далі. У 2017 році, коли це було достатньо непатріотично, ви попереджали, що блокада торгівлі з окупованими територіями на Донбасі може призвести до падіння внутрішнього валового продукту, там, до близько 15%. Чому, на вашу думку, українські патріоти, які чи не найчастіше в Україні вживають такі терміни, як економічний націоналізм, на ділі руйнують економічний фундамент власної держави? Це стосується і Семенченка, і Свободівців, і багато інших політиків. Тому що, вибираючи питання економічної доцільності і політичного позерства, вони вибирають політичне позерство. От коли донецькі економічні націоналісти, це теж ваше визначення, от з 2006 року почали фінансувати галицьких етнонаціоналістів, хтось із них прораховував можливі рислитки і наслідки цих процесів? Таке враження, що ні. Таке враження, що ні, тому що насправді вони бавилися з вогнем і думали, що вони цей вогонь контролюють. Це перший момент. Другий момент – це те, що ті ж самі економічні націоналісти, які багато що декларували правильних речей після того, як вони програли вибори в 2005 році, вони, прийшовши, повернувшись до влади в 2006 році, знову ж почали робити старі помилки. Я, до речі, вважав, що для того ж самого Віктора Януковича, коли він повернувся на пост прем'єр-міністра в 2006 році, що для нього буде
завданням номер один продемонструвати свою максимальну ефективність порівняно із тією ж самою Тимошенко, Зіхануровим і іншими, для, умовно кажучи, вкласти в економіку свої навіть кошти для того, щоб показати, наскільки ефективні, для того, щоб можна було стартувати пізніше на якісь більші висоти. Але, на жаль, тільки прийшовши до влади, знову взялися за старе. От, і тому, з одного боку, ніби декларувався націоналізм, і дехто цей економічний націоналізм демонстрував, той самий Рінат Ахметов, але, на жаль, це все відбувалося спорадично. Зараз у більшості наших державних сусідів до влади приходять політичні або економічні націоналісти, це створює нам серйозні труднощі в міжнародній політиці. Ви часто коментуєте питання міжнародної політики, коментуєте це в тому ключі, що влада українська допускає системні помилки в співпраці з нашими найближчими сусідами. Ну, крім того фактору, що ми слабкі, а є якийсь рецепт, як правильно поводитись в Україні, в українській зовнішній політиці? Ну, дивіться, як реагувати правильно на ці випади, які ми отримуємо з боку Угорщини, Польщі, не тільки Росії. Як правильно, на жаль, у нас є велика системна помилка. Президент Порошенко вважає, що він є найбільшим дипломатом в історії України. І насправді він себе поводить, як, в тому числі і як міністр закордонних справ. Однозначно. Клімкін, маючи посаду міністра закордонних справ, є найслабшим міністром за історію України. Колись я думав, що доволі слабким є Леонід Кожар, як міністр, але виявляється, Клімкін ще слабший. Що стосується його, ну, насправді він не стільки міністр, скільки де-факто є там послом з надзвичайних доручень за визначенням. Що стосується нашої зовнішньої політики, вона хаотична. Вона не має якоїсь єдиної бази, хоча є там документи про засади там зовнішньої політики і так далі, але насправді ніхто не дотримується. Багато що робиться з розрахунку на те, що за нас подумають наші стратегічні партнери за океану. Багато що робиться за принципом таким собі, за принципом підлітка, який говорить в школі, зараз от у мене є там друг, там чи брат, там старший брат, там десятикласник, от я йому скажу, то він прийде і зараз. От приблизно так у нас робиться зовнішня політика. Інфантилізм визначає українську зовнішню політику, і це є головною вадою. Потрібно позбуватися, насправді, цього інфантилізму. От оця корона фраза Петра Порошенка «остаточне прощавай», насправді, читається часто як «знову здорово», тому що просто східного сюзерена ми змінили на західну. Да? Тобто Україна й далі безсоромно живе на фінансові подачки Заходу, як колонія управляється зіц міністрами із-за кордону і так далі. А от у нашій історії була якась подібна історична паралель? Хіба що гетьманат Павла Скоропадського, це не перше, що напрошується, коли фактично повністю держава керувалася не з Києва, а з Берліну. Ну і мені здається, що навіть було більше самостійності у часи УРСР, ніж зараз, принаймні у внутрішній політиці. Що стосується якраз наших політиків, того ж самого президента, то коли президент виходить на публіку і каже, що оцей законопроект ми узгодили у Вашингтоні, і тому за нього потрібно проголосувати, це не просто ганебно. Уявіть собі, що якби Янукович сказав свого часу, що цей законопроект ми узгодили в Москві, що було би тоді в Україні? А у нас це сприймається абсолютно як нормальне явище. У 2000 році в Чернівцях, я знаю, що ви брали участь у дискусії про відділення Західної України, і тоді ви виступили з доповіддю, яка носила назву «Буковина і Галичина нероздільні, як Боснія і Герцеговина». І в цьому звучав такий певний оксиморон. Наскільки Схід і Захід політично і ментально нероздільні сьогодні? Насправді, я й далі продовжую вважати, що Західна Україна становить собою єдину цілісність, культурну, ментальну цілісність, незважаючи на те, що є розбіжності між світоглядом, між певними там стогінними рисами галичан і буковинців. Але те, що Україну ще належить зшивати в цілому, і що Україна повинна стати єдиною в майбутньому, це однозначно. Тому що сьогодні єдності, на жаль, немає. І, відповідно, дуже часто ми ставимося за принципом до деяких українських територій, за принципом того Івана Васильовича Бунджі, з відомої комедії «Іван Васильович міняє професію». Кемська волость, пускай беруть. Багато хто каже, Донбас, так, та нехай Донбас відходить, готові втратити Донбас.
От, Крим, та Крим ми вже втратили, там, це, давайте зосередимось на тому, що є там, значить, і так далі. От, тому я думаю, що реально, реально потрібно все-таки думати про відновлення територіальної цілісності і про те, щоб насправді думати про те, як найкраще цю державу облаштувати таким чином, щоб вона більше не думала розпадатися. А є якісь реальні рецепти зшивання цих територій, їх які багато. Навіть як ті, які залишилися? Станіслав Єжилєц колись сказав, що безвихідна ситуація – це ситуація, жоден вихід із якої нам не подобається. От. Нам не подобається багато чого. Нам не подобається той самий федералізм. Добре, відклали федералізм. Сьогодні ми його не дискутуємо. Хоча ще в 96-му році в Верховній Раді відбувалися конференції по федералізму. От, у Верховній Раді. Є цілий ряд моментів, які говорять про те, що можна, наприклад, вдатися до тієї моделі, яка існує сьогодні в Італії. Унітарна держава, так, але в той же час різні регіони мають різні повноваження, різне фінансування, різні, різні права і так далі. Тобто можна підходити з багатьма мірками, але це все потрібно дискутувати, потрібно сідати, думати і радитися всім, при цьому без поділу там на білоблакитних, помаранчевих, там східних, західних, там південно-східних, там чи так. Тобто ламати через коліно і змушувати всіх думати за однією матрицею в Україні неможливо. Україна може відбутися, Україна може повернутися єдність, Україна може відбутися як єдина держава, тільки використовуючи принцип in pluribus unum в різноманітності єдності. Вам можуть заперечити, що те, що ви говорите, дуже нагадує про російський сценарій повернення реінтеграції Донбасу в складі України. Насправді, бачите, тут в даній ситуації якраз питання в тому, щоб переграти росіян, і якщо п'янки не вдасться уникнути, очолити цю п'янку. От виборча кампанія діючого президента – це, очевидно, що свідома поляризація, розпалювання конфліктів у суспільстві по лінії мови, віри і національності. Так. От чи варто очікувати, що кровопускання у нас відкладають до весни на гарячу фазу, принаймні в частині церкви, яка стане головним театром бойових дій у 2019 році? От я би дуже не хотів би, щоб церква стала театром бойових дій, тому що насправді релігійні конфлікти – це конфлікти, які надзвичайно важко пригасити. Це конфлікти, які не мають раціональної складової, чи раціональна складова відходить на другий план. І, відповідно, в усьому світі релігійні війни були найбільш кривавими, найбільш жорстокими і найменш придатними для того, щоб досягти компромісу. Чи значить це, що, привертаючи увагу до церковних конфліктів, ми просто суспільство відвертають увагу від конфлікту на Сході? Ні. Який вирішити влада не здатна? Ви знаєте, насправді конфлікт на Сході, таке у мене, принаймні, складається таке враження, що поступово-поступово його намагаються вирішити. Більше того, що Росія сама зараз зацікавлена у тому, щоб цей конфлікт якимось чином вирішився. Донбас – це 4 мільярди доларів в середньому, які Росія повинна десь знайти і вкласти. От, причому із них там дві третини розкрадається, як показують зараз, показує досвід від покійного Захарченка і того ж самого Ташкента, його подільника, от, і так далі. Тобто в Росії сьогодні цих 4 мільярдів, вільних 4 мільярдів немає, незважаючи на зростання цін на нафту, незважаючи на позитивну кон'юнктуру. Плюс до всього, Донбас – це підвищений рівень криміногенності на кордонах з Росією, це велика кількість біженців, які постійно перетинають, намагаються перетнути кордон з Росією. Тобто, реально Росії самі невигідна ця ситуація. Заморожувати цей конфлікт, ну, рано чи пізно цей конфлікт, будь-який заморожений конфлікт, знову повертається до своєї гарячої фази. І тому Росія всіляко намагається Донбас повернути Україні назад, але на своїх умовах. От тут питання якраз в Україні в тому, щоб прийняти назад Донбас, але на своїх умовах. Повертаючись до Кучми, очевидно, що Порошенко відновлює зараз лінію електорального розлому 99-го і 2004-го років. От останні події, от, наприклад, тиск на частину фракції опозиційного блоку парламенті, на телеканали 112 і News One, штучне підсилення і концентрація медійного політичного ресурсу в округах Віктора Медведчука. Ви в усьому цьому бачите якусь стратегію Банкової? Тому що виглядає, що передвибори просто підкормлюють бичка для такої кривавої кориди. Ну, деякі технологи в оточенні Порошенка вважають, що єдиний сценарій повернення Порошенка у активну, ну, точніше, на другий термін, приведення його на другий термін, це сценарій 96-го року в Росії, Єльцин 96. Коли у Єльцина на момент старту виборчої кампанії було 6%, потім було створено загрозу в особі Зюганова. Відповідно, як тільки ця загроза з'явилася, почали говорити про те, що Зюганов – це громадянська війна, це репресії, це повернення комуністичного режиму, більшовиків і так далі. От, і, відповідно, народ
почав голосувати за одним відомим політтехнологом принципом. От коли є політик, якого ненавидять, і політик, якого бояться, голосують за того, кого ненавидять. От, так що в даній ситуації очевидно, що була певна тенденція до того, щоб підсилити того ж самого Віктора Медведчука. Підсилити, і, можливо, саме він мав би за задумом цих технологів стати спаринг-партнером Порошенка. От, але для цього потрібно дуже багато чого. Для цього потрібно, щоб у Віктора Медведчука був рейтинг вищий, ніж у того ж самого Юрія Бойка, наприклад. Потрібно, щоб його кандидатуру підтримав весь Південний Схід і весь політикум Південного Сходу. Потрібно, щоб Юлію Тимошенко кудись подіти, бо з її рейтингами зараз якось важко тягатися. Потрібно щось робити з такими кандидатами, як потенційними кандидатами, як Вакарчук, Зеленський, які постійно десь там маячать і говорять про те, що ми ж теж можемо балотуватися. Якщо Петро Порошенко інвестує політично і медійно в Медведчука, чи ми можемо сказати, що реванш вже відбувся, що влада фактично співпрацює з ворогами? Ну, тут це не то, що реванш. Реванш – це коли відбувається системне повернення старих інститутів, прізвищ людей у владу. А в даній ситуації влада намагається використовувати деяких політиків з одіозним забарвленням чи з одіозним іміджем для того, щоб фактично посилити свої позиції. Ви в одному з інтерв'ю говорили про те, що ви з боргами України працювати не можете, але тим не менше вам також і довго будуть закидати співпрацю з Партією регіонів, і для багатьох ви залишаєтеся політтехнологом з одіозним забарвленим. Хоч ви нині ви шкодуєте, що ви не попередили наслідки Євромайдану у 2014 році, ви не шкодуєте взагалі, що ви працювали прямо чи посередковано з Януковичем? Ні, жодним чином не шкодую. Для мене це теж був великий урок. Більше того, що в оточенні Януковича було дуже багато достойних людей, з якими я досі спілкуюся, навіть з тими, які і змушені були виїхати з України. Ну, от з багатьма з ними ми підтримуємо досі дружні стосунки, і насправді це якраз те, про що я шкодувати не можу і не буду. Крім того, що ви були членом гуманітарної ради при президенті в 10-14 роках, ви контактували і працювали з Януковичем із Партією регіонів прямо чи опосередковано? Через з Януковичем ми контактували прямо у 2002-2005 роках, коли його помічником був Зиновій Кулик, з яким покійний нині, з яким у нас були дуже дружні, довірливі стосунки. Потім, відповідно, у мене з Януковичем були певні контакти і поза гуманітарною радою, але вони ніколи не носили там якогось бізнесового характеру чи ще якогось. Ви часто буваєте останнім часом у Відні. Це правда, що ви консультуєте біглого заступника голови адміністрації президента Андрія Портнова? Ні, я його не консультую. От те, що ми з ним зустрічаємося, п'ємо каву і просто дружимо по-людськи, це так. Так само, як з Ігорем Гужвою, який теж перебуває зараз у Відні. У нас дружні стосунки. І від цієї дружби відрікатися не хочу і не буду. Андрій Портнов може сам кого завгодно проконсультувати. Більше того, у нього дійсно знання в сфері юриспруденції такі, що їм можна тільки позазрити. А що стосується мого перебування у Відні, я співпрацюю із таким аналітичним центром iCure. Відповідно, є якраз фахівцем з української політики, постійно готую аналітику, аналітичні матеріали по сучасній українській політиці. А сам центр iCure співпрацює із Себастьяном Курцем і із кількома європейськими урядами. Чи є у політичних вигнанців у Відні з України які-небудь серйозні політичні амбіції на наступні 2 роки? Вони, принаймні, ніколи їх не декларують. Сам, наприклад, той самий Андрій Портнов взагалі не говорить про те, що він збирається повертатися. Я, принаймні, чув від нього такого, що стосується Дмитра Фірта, що востаннє я його бачив у березні 2015 року. Так що... А те, що Андрій Портнов не дали покерувати телеканалом «Ньюзвами» минулого місяця, чи свідчиться про те, що для влади такі особи, як одіозні особи, як Портнов, небезпечніші за таких одіозних осіб, як Медведчук? Я не знаю до кінця всю кухню того, що відбувалося довкола «Ньюзвану». От, і навіщо Андрію Портнову був «Ньюзван»? Це його якісь, не знаю, ігри, амбіції і так далі. От навіщо це йому було і що це була за комбінація? Але я не думаю, що це влада не дала покерувати.
голосувати. Тут щось, якась була інша схема. Мені важко казати, яка. В одному з інтерв'ю телеканалу 112 ви говорили про те, що у нас засоби масової інформації роблять політиків одіозними. Не суди, не правоохоронні органи, а саме політики, засоби масової інформації. От оскільки більше цих одіозних в Україні осіб виправдані європейським правосуддям, ви очікуєте, що скоро всі подання українських правоохоронців, так само, як і журналістські розслідування в Україні, в країнах Євросоюзу просто перестануть сприймати серйозно? Або ще гірше, апріорі будуть сприймати як замовлення або переслідування? Бачите, справа в тому, що у нас потрібно поділити на тих, поділити політиків, які потрапили у конфлікти з законом, от, на тих, які потрапили внаслідок того, що спершу були викриття з боку засобів масової інформації, спершу з'явилися матеріали, а потім, відповідно, цих політиків притягнули. І тих політиків, яких там взяли на хабарі, десь там звинуватили у якихось там фінансових махінаціях чи ще щось. Відповідно, друга категорія, як правило, виходить сухими з води. От, їхні справи розсипаються в судах, їхні справи забуваються, відкладаються в довгий ящик і так далі. А от перша категорія, от вони найчастіше і є фігурантами різного роду тих справ, які доводяться до суду. От, тому я думаю, що немає такого, щоб вже була недовіра до журналістських розслідувань в Європі. В Європі є скоріше недовіра до української системи правосуддя. А ще у Європі, я би не назвав це втома від України, це до деякої міри збайдужіння до України. Ну, є Україна, ну добре, ну це, а який нам зиск від України? Десь приблизно так думають базовані на протестантській етиці дусі капіталізму європейці. Так, от, в чому наш гешефт в Україні, думаєте? От на завершення нашої розмови, враховуючи те, що в цей тривожний час змін ви вирішили залишитися, жити і працювати в Україні, чи у вас є політичний позитивний прогноз для України? Ну, я впевнений, що протягом 10-15 років тут все буде добре. Живу тут не тільки я. Живуть тут мої діти, живуть тут мої онуки. І, відповідно, я нікуди звідси не їду. Живуть велика кількість моїх друзів тут. І очевидно, що всі вони пов'язують із Україною свої надії на майбутнє. От хто хотів виїхати, в більшості свої вже виїхали. От, хто хотів повернутися, повернулися. Тобто тепер потрібно просто думати, як знайти оті важелі, щоб Україну все-таки поставити на ноги. А ті, хто вірить у світло майбутнє Української Республіки, тут залишаються. Власне. Дякую вам за ваші відповіді. Нагадаю, що гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100 FM» був політолог Костя Бондаренко. До зустрічі.